Бонжур! У нас півдня на Страсбург, тож ми вирішили не гаяти часу і одразу побігли скрізь. Прогулялися вулицями старого міста, зазирнули у маленьку Францію, тут де фахверкою будинки такі милі, що хочеться переїхати туди жити, поки не згадаєш про ціни. Побачили величний Нотр-Дам, від якого трохи закрутилася голова, і це не від висоти. А ще встигли стрибнути на кордон між Францією та Німеччиною, бо чому б не змінити країну під час звичайної прогулянки? І наприкінці найголовніше – ми скуштували кюгельхоф, бо яка подорож без солодкого приводу сказати «я не на дієті, я культурно збагачуюсь». Тож, якщо вам цікаво, як втиснути Європу у десерт і 23 тисячі кроків у півдня, ви за адресою «Поїхали!». Ми вже підходимо до аеропорту. Вирішили трошки зекономити на квитках до Страсбургу, оскільки квиток на потяг коштував 28 євро в одну сторону за одну людину, а квиточок на Flixbus коштував 11 євро. Але ми не врахували, що треба буде пішки йти, бо вночі ніякий транспорт не їздить. І ми з містечка Сант-Луї пішли пішки цілу годину до аеропорту Базель, щоб дістатись до Фліксбаса. І зараз будемо їхати до Страсбурга. От наш автобус. По приїзду ми відразу ж вирішили відправитися у найвіддаленішу точку Страсбурга – до моста Європи. Ну бо логіка – приїхав у Францію і одразу на кордон з Німеччиною. Міст Європи – це символ відкритості, єдності і того, що іноді країни можуть просто з'єднуватись мостом, без турнікетів, перевірок і багатогодинних черг. Ти просто їдеш і за декілька хвилин опиняєшся в іншій країні. Французький асфальт ще під ногами, а вже німецьке повітря в легенях. Приїхавши через міст Європи, який проходить над річкою Рейн, ми вже опинилися у містечку Кель. Це німецьке місто. І тут уже всі написи німецькою мовою. І у трамваї теж оголошення станції почалося німецькою мовою. До цього вони оголошували французькою. Тут навіть поліція німецька і поруч французька. А ми на кордоні, а ми на кордоні, а ми на кордоні. Ми знаходимося у дуже визначному місці. Це міст Європи, який знаходиться на кордоні між Францією і Німеччиною. Дуже часто люди їздять на закупи з Франції у Німеччину, щоб купляти техніку, а німці їздять у Францію, щоб купляти вино та сир. От якраз зараз тут їде трамвайчик. Пішохідно-велосипедний міст був відкритий у 2004 році та створений спеціально як символ єдності, дружби і примирення між двома країнами, які ще в минулому столітті були не найкращими сусідами, м'яко кажучи. Фішка мосту в тому, що посередині він розширюється і ніби звисає над Рейном, утворюючи простір для прогулянок, відпочинку і просто помилуватися видом. Це дає змогу згадати, що Європа – це про співпрацю, а не паркан між двома берегами. Побувавши на кордоні, ми вирішили тут надовго не затримуватись, бо хоч і приємно перетинати межі без паспортного контролю, але уся краса, здається, залишилась у центрі Страсбурга, тож ми рушили саме туди. За вікном привітні місцеві, модернові будівлі, фахверкові будиночки і просто гарні вулички. Ранкове місто поступово оживає, а ми наближаємось до самого серця Страсбурга. Ми приїхали в історичну частину Страсбурга на острів Гранд-Іль. Він з усіх сторін оточений річкою Іль. І перша наша локація на цьому острові – це площа Гютенберга. Йому встановлено скульптуру, такий пам'ятник, і він зображений з першою надрукованою книгою Біблією. Це відомий винахідник, який жив у цьому місці протягом 10 років, і його винаходом є перший друкарський верстат. Біля цієї площі також знаходяться дуже гарні фахверкові будиночки,
І також прохід біля цих будиночків веде до неймовірного Нотр-Даму у Страсбурзі. Страсбурзький Нотр-Дам є одним з найвеличніших готичних соборів у Європі. Починаючи з 17 століття і протягом 200 років він вважався однією з найвищих будівель у світі. Його висота становить 142 метри. І зараз дуже яскраво чути дзвони на цьому соборі. Собор побудований з рожевого пісковику. Саме через цей камінь він змінює колір залежно від погоди. На сонці теплий і золотистий, а у хмарну погоду похмурний і навіть трохи загрозливий. Фасад собору схожий на кам'яну мережевну серветку, тільки масштабом у кілька десятків метрів. Собор готичний, гігантський і деталізований до абсурду. Ти дивишся на фасад і не знаєш, що більше вражає – висота чи кількість дрібних скульптур. А всередині Страсбурзького собору тиша і велич. Високі склепіння, ряди лав для прихожан, світло, що пробивається крізь вітражі – усе виглядає монументально і спокійно. Орган над головою як корона в цьому просторі. Навіть якщо він мовчить, атмосфера звучить сама по собі. А вівтар строгий і витончений, без надмірного блиску. Поруч зі Страсбурзьким собором знаходиться палац Роганів, який об'єднує під одним дахом 3 музеї. Музей образотворчого мистецтва, музей декоративних мистецтв та археологічний музей. Будинок Камерцеля є одним з найгарніших фахверкових будинків у Страсбурзі. Він був побудований ще у 1427 році, та у 16 столітті його перебудували у стилі пізньої готики та з елементами Ренесансу. Зараз там знаходиться ресторан. До речі, тут стоїть такий кран, який пристягнутий до балкончику. Скоріше за все, ним перетягаються якісь меблі або побутові прилади. Французькі булочні – це взагалі окрема форма мистецтва. Ти йдеш повз, нічого не плануєш купляти, і через хвилину вже стоїш з круасаном у руках, ніби гіпнотизований запахом свіжої випічки. У вітринах ряди тістечок, багети, як з картинки, мигдалеві тарталетки і, звісно ж, кугельхоф у всіх форм і розмірів. Зайти просто подивитися не вийде. Ми взяли трохи смаколиків і відправилися на головну площу Страсбурга і серця міського життя. Це площа Клебе. Це площа Клебе. Тут завжди проводять різдвяні ярмарки. Зараз тут речовий риночок. Площа названа на честь генерала Клебера. Його пам'ятник стоїть прямо в центрі. Навколо магазини, кав'ярні, їдальні фасади і трохи шуму, як і личить справжньому міському центру. Тут біля площі знаходиться туалет. Прямо біля фонтанчиків. Ось тут знаходиться. Він безкоштовний і там все дуже чистенько прибирають, слідкують за ним. Ми взяли отакий традиційний десертик міні-кублов і еклерчик з фісташкою. Десерт цей зроблений з такого дріжджового тіста, вважається традиційним ельзаським десертом. Цей десерт навіть не схожий на десерт, бо він має такий дуже солонуватий смак, хоча з вигляду виглядає як ромова бабка. Слухайте, еклер просто щось неймовірне. У Франції дійсно їх вміють робити. Настільки ніжний крем. Просто кайф.
Площа Клебер – це не лише центральна локація Страсбурга, а й місце, де проводять різдвяні ярмарки. Тому часто на фасадах можна знайти такі прикраси. Зараз трамваї у Страсбурзі є найрозповсюдженішим видом транспорту. Але так було не завжди. У 1960-х роках у Європі масово почали відмовлятись від трамваїв на користь автобусів. Тоді вважали, що трамвай – це джерело заторів, повільний і дуже шумний транспорт. І частково це було правдою. Казали, що він не сучасний, а майбутнє за дизельними автобусами. Однак добре, що згодом зрозуміли, що це було помилкою. Лише у 1994 році відновили повністю всю трамвайну лінію у Страсбурзі. І зараз курсують трамваї, і вони мають позначки не номерні, а літерами A, B, C, D і так далі. Тут на станціях є отакі от автомати, де можна купити квиточок. Такий самий принцип, як з квитками на потяг. Крутимо кільце і вибираємо те, що нам потрібно. Мову. Купити квиточок. Нам треба міський квиток. І одна поїздка коштує 2,10, але вигідніше брати квиток на день, на 24 години, він коштує 4,40. Це набагато вигідніше. Тут вибираємо для одного, наприклад. І все, далі оплата проводимо. Тут безготівкова буде. І обов'язково отакі квиточки ми отримали на 24 години, обов'язково їх треба отут от валідувати. Валідувати треба їх на станції, бо всередині трамвайчиків немає. А далі, насолоджуючись гарними видами набережної, ми направились у найлюдянішу точку Страсбурга. Ця будівля – це не стадіон, як ви могли подумати. Це всього лиш Страсбурзький вокзал, який з'явився тут у кінці 19 століття. Його головна будівля була зведена у стилі неоренесанс, із арками, скульптурами та пишним фасадом, як годиться серйозному вокзалу імперської епохи. У 2007 році тут вирішили провести реформу і було побудовано такий скляний купол. Цей купол складається з 900 тонн скла. По вартості це все обійшлося в 150 мільйонів євро. Увечері це виглядає дійсно неймовірно. Скляна конструкція підсвічується, а всередині знаходиться старовинна будівля. Також з цього вокзалу курсують швидкісні потяги ТГВ, які доїжджають зі Страсбурга до Парижа усього лиш за годину 45. Також ми не оминули район маленької Франції, де зосереджена найбільша кількість фейхверкових будиночків, про які я вже згадувала у відео про місто Кольмар. Район маленької Франції починається з критих мостів. Колись ще у 13 столітті вони були критими та виконували оборонну функцію. Однак після появи дамби Вобана, яка знаходиться навпроти, вони втратили свою оборонну функцію і дамба перейняла її на себе. У дамбі є 13 шлюзів, які під час наступу ворога з південної частини закривалися, вода тут наповнювалась, і при відкритті шлюзів ворог затоплювався. На дамбу Вобана можна безкоштовно піднятися і помилуватися гарним видом на місто, що ми зараз і зробимо. Але спершу спустимось у пасаж, який знаходиться всередині дамби. Саме тут приховані експозиції, які показують залишки частини собору, які постраждали в період реформації та Великої Французької революції. У літній період підйом на дамбу відкритий аж до 9 години вечора, а взимку до 4. На дамбу можна піднятися, і отут такий оглядовий майданчик, дуже гарний.
У районі Маленька Франція знаходиться найбільша кількість фахверкових будиночків. І він вважається одним з найгарніших районів Страсбурга. Люди приходять сюди на пікнік, гуляють з дітьми, їдять круасани, годують качок і виглядають при цьому як рекламна сім'я з каталогу. Скрізь тече вода, човники плавають, будинки відображаються в каналах. Так гарно, що хочеться запитати, це точно не декорації для фільму? До речі, район Маленька Франція отримав таку назву не через архітектурні або культурні особливості, а через не дуже приємні історичні події. У 16 столітті, коли Ельзас був під владою Німеччини, тут знаходився госпіталь для військових та моряків, які хворіли на сифіліс. А у той час цю хворобу називали французькою, звідти і походить назва. А далі ми рухаємося у центр, до місця, де колись процвітала шкіряна справа. Страсбург, як і весь Ельзас, має давні традиції обробки шкіри. Це була справжня індустрія з власними будинками, майстернями і особливими ароматами, не завжди приємними. Справа ця була прибуткова, але, м'яко кажучи, не надто романтична. Запахи специфічні, процес трудомісткий, а води було потрібно багато. Саме тому такі будиночки будувалися біля каналів або річок, щоб усе мити, полоскати і зливати туди залишки. Після такого виробництва вода ставала каламутною, однак бізнес йшов вгору. Ось, наприклад, оцей будиночок, збудований у 1572 році, вважається одним з найстаріших у місті і є одним з найкращих прикладів архітектури, створеної спеціально для шкіряного виробництва. Він має велику відкриту терасу на горі, там сушили шкіряні вироби. Сьогодні ж тут затишний ресторан ельзаської кухні, і ніхто навіть не здогадується, які аромати літали тут кілька століть тому. У Страсбурзі є і менш туристичні місця, як от площа Республіки. Навколо монументальні будівлі в німецькому стилі, адміністрація, палаци, театр, бібліотека – все серйозне, симетричне і трохи імперське. Ця площа виникла під час німецької анексії в кінці 19 століття, коли Страсбург був частиною Німецької імперії. І це добре видно, тут відчувається пафос і масштаб. Однак через брак часу ми вирішили повернутися до центральних вулиць Страсбурга. На вулицях багато туристів, різних кав'ярень, пекарень. Тут просто приємно прогулюватись і насолоджуватися архітектурою. А інколи можна зазирнути у такі смачні магазинчики. Ми також ще раз неквапом прогулялися вуличками Маленької Франції, де фахверкові будинки виблискують під денним сонцем. Потім зупинилися біля річки Іль. Вона тече спокійно між кам'янистими стінами старого міста, віддзеркалюючи фасади, човни і легке мерехтіння води. Тут можна стояти годинами, дивлячись, як життя минає неспішно і красиво. Ми спустилися ще трохи нижче, на набережну. Вона тут вузенька, майже затиснута між водою і будинками. Саме це їй додає особливого шарму. Місцями настільки тісно, що розминутися з іншим туристом – це як міні-квест. Або обережно боком, або один із вас летить у фотогенічну річку. Річка Іль, яка огортає старе місто, створює відчуття, що ти весь час на острові, який не хочеться залишати. Але ми не мали такого розкішного запасу часу. Наш автобус до містечка Сант-Луї відправлявся рівно о 15-й. Тому цей день довелося завершити набагато швидше, ніж хотілося. Та, можливо, завдяки саме цьому захочеться повернутися сюди ще й більше. Ну що ж, до зустрічі у нових подорожах. Усім па-па!